Міхеїл Саакашвілі планує повернутися в Україну вже сьогодні. Його літак з Варшави має приземлитися в аеропорту Бориспіль о 17:15. Напередодні Володимир Зеленський скасував указ попередника про позбавлення Саакашвілі українського громадянства. Символічно, бо рівно 4 роки тому, 29 травня, український паспорт йому вручив Петро Порошенко, і вже 30 травня 2015-го грузинський президент став головою обласної адміністрації в Одесі. Однак перебування на цій посаді супроводжувалося конфліктами. Спочатку із місцевими елітами, потім із тодішнім прем'єр-міністром Яценюком та міністром внутрішніх справ Аваковим. Врешті Саакашвілі посварився із Порошенком. У листопаді 2016-го він подав у відставку з посади одеського губернатора. А наприкінці липня 2017-го тодішній президент позбавив його громадянства і заборонив в'їзд в Україну. Але Саакашвілі з групою підтримки прорвався через кордон, а згодом отримав посвідку на тимчасове проживання. Втім, у лютому 2018-го в київському ресторані спецпризначенці прикордонників затримали Саакашвілі та видворили до Польщі. Мене пощасливо, що один з перших рішень новообраного президента було повернення громадянства. Це теж показує його пріоритети. І це теж мені надає надію на краще майбутнє, на якісь там інші рішучі кроки. Тому що це і є рішучий крок. Це не просто. Я переконаний, що є багато людей в Україні, які не хотіли б мене побачити в Україні. Україна продовжуватиме співпрацю з Міжнародним валютним фондом. Про це заявив Володимир Зеленський. Президент зустрівся із місією МВФ. Він запевнив, що Київ зацікавлений у новому транші. За його словами, проект закону про незаконне збагачення, на якому наполягають міжнародні партнери, надійде до парламенту вже цього тижня. Якщо депутати його не розглянуть, це буде черговим доказом непрацездатності цього складу Верховної Ради. Президент переконаний, що після виборів нового парламенту країна отримає реформаторські закони, на які чекала роками. Представники місії МВФ відповіли, що для продовження переговорів готові приїхати до Києва одразу після виборів, коли нова Верховна Рада сформує новий уряд. Домовилися, що ми будемо зараз активно співпрацювати з МВФ, а так, в принципі, з іншими міжнародними інституціями, для того, щоб підготуватися за цей літній період, за час виборів, стосовно підготовки нової програми, яка надасть додатковий поштовх для розвитку нашої країни.